Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, ну що, глядачі, підписники, така погода сьогодні, ну гріх лежать. 10 градусів морозу, соплі під носом позамерзали вже. Котя каже, поможений у баню, я кажу, доцюнчик, дрова закінчуються, все. Ще на днів 3-4 і будемо, блін, божим духом гріться, як то кажуть. Кажу, ні, лежать ніяк. Треба їхати, працювати. Ну, звичайно, замороз, я жартую. Зараз 4 градуса морозу, якась така відлига пішла, гарно, сніжок іде. Ну, в общем-то, так і хочеться десь у ліс, погуляти, трохи відпочити. Да, Катюнчик? Ну, в нашому випадку не відпочивати, а працювати. Бо треба зима. Так, треба грітися. Треба грітися. А яка завтра навесні заготовляють, правильно, глядачи щепу? Так, Катюха, що ми будемо зимою робити? То ми хоч в ліс з'їздимо, так, трошки попрацюємо. Ну, кажу, дивись, доцюнчик, я тебе предупреждав. Ну, в цьому ще своя романтика, там зима, да? Сніг летить, дрова кидає. Романтика треба в Карпати, на лижі люди їздять, бляха-муха. А ми з тобою в ліс по дрова, в ліс по дрова. Сільська романтика. Сільська романтика. Ой, глядачі, ну що ми? Катюху підняв трохи, ну Катюху не треба піднімати. Катя завжди молодець, вона за любий кипіш, якби тільки десь у степ із дому втекти. Це її така стихія на цьому. Ще підняли кума, звичайно, теж кажу, куменець нічого лежать, погнали. Хоча Катя трохи розстроєна, каже, ну ми б самі потихеньку набили. Кажу, нічого, нормально. Хай їде трохи попрацює, щоб боки не відлежувати оці, у квартирі, правильно ж кажу? Нічого в квартирі лежати, глядачі. Ну що, ходімо гляньте, що ми цей підцепили, виходить, арпальчик. Уже намастирили все по ділу, все по красоті. Арпал глядачів у нас, ми, хто не знаємо, а хто з нових глядачів. Арпал у нас виходить 120-й. Це така золота середина арпалів. Є ще мощніший, ну на сорчика він не піде. Він дуже здоровений і важкий. На цьому. А це 120-й арпальчик. Получається, з вигрузною лентою, ну, все по ділу такий, що, в общем-то, тільки кидають дрова і все. В общем-то, робити нічого не треба, глядачі. І паливо, якби вам ще, знаєте, як з дужки паливо загружалось прямо в котел десь за це. Ото було взагалі. Слухай, треба придумати, да, доцюнчик. Що? Двері так підріжемо до половини, всунемо туди арпала і будемо відкидати ковшами, хай загружає на цьому. Так що такі ці. Що ми ще, глядачі? Підцепили, виходить, ковш. В общем-то, підцепили куна з ковшиком усе. Зараз будемо дивитися, бо воно трохи підзамело, кинуло нам трошки сніжку. Може, де не проїдемо, а де відгорнуть, де нічого. Якби, звичайно, ми їхали дев'яткою, то цього б я діла всього не робив би. На дев'ятки можна було їхати без всякого куна, не треба дороги прогортувати. Це штанг, глядачі. Це буде шмалитимо, як по цьому. Ну, їдемо черіком, бо на дев'ятку зараз у нас нема документів. Документи робляться, в общем-то, нотаріуса. Так що їдемо черіком, глядачі. Да? Та, доцюнчик, ну що, пішли, що будемо цього чіпляти? Там багато глядачів писало, кажуть, Льоня, що ви з Катюхою їдете, тільки граєтесь на цьому. Вже б чіпляли мажару і били в мажару все. Ну, глядачі, мажара в нас є, бокові борти є. Осталось нам з Катюхою зробити оцей борт, щоб не було, бо бачите, воно гуляє. І задній борт. Так що, доцюнчик, у нас такі ці. На наступний рік, так? Наступний рік робимо борти, їдемо з мажарою. Набиваємо так, як поїхали один раз. І на зиму, глядачі, жух, повну мажару. Тільки ж ми ж цей мажар, як ми набиваємо повну. Представляєте? Навіть, виходить, прицепчик невеличкий, і все одно ж воно є вага. Смикає щепою, все, дюра смикає. Якщо ми налупасимо таку мажару, то точно ми варпала раму розіремо на охналь. Ну, все одно, як не крутіть, як не вертіть, воно ж таке легеньке. Десь перетягнуть, десь відтягнуть, а ми, виходить, тягаємо арпалом прицеп і тягаємо арпалом прицеп гружений. В общем-то. До щепи, де будемо бити там, де прошлий раз били. Ми, а хто дивився, глядачі, хто не дивився, як хто не бачило, зараз підемо покажемо, яка красота. Ой, це взагалі. Так що, доцюнчик, ти біля прицепа. Зараз підцепляємося. О, треба туди. І тебе брати з собою, дружок. Тоже поїдеш з нами? Черіка, ти замужданий. Замажеш сидушки. Не беремо. Дев'ятку будемо брати. Ай, так. Що ми? Зараз ми на цей. Ну що, заводимо глядачі сорчика і погнали виїжджати.
Так, глядачі, ну що по сесорчику? Вчора було мінус 18, нічого, я до нього не ліз, ніде нічого, думаю, морозяка страшний, та й в степу дуже холодно. Хотіли вчора, в общем-то, ще їхати. Коли на сьогодні передає трохи потепління, показували мінус 8, кажу, Каті, поїдемо, заведемо сесорчика. Ну, з утра стали мінус 4, то, в принципі, завівся як оса. Звичайно, з декомпресором усе, бжук, пісня. В общем-то, декомпресор, я декомпресор, глядачі. Ну, ми за як, підцепились трохи раніше, та, як, завели трохи раніше, прогріли його, підцепили куна, бо були відчеплені від куна. Ну, так, ми поїдемо, щоб було з куном, бо ми де прогорнути, таке, знаєте, все може бути. Це зима. Ой, так що, погнали підцеплятися. Не прикриваю, мою баню. Кажу, Каті, давай прикрию, трохи нагріємо сороковчика. А напав, нас більше нема кого продавати. Ми просто так нагріли його, що прийшлося дві корови продати, щоб мотор зробити. Дві корови, дві телиці. То зараз ремонти не здешевих, так що треба техніку берегти, глядачі. Погано, не видно ні трясі з цим. З цим арпаном. Підцепились. Нормальний кут. Так, ну що, йдемо підцепляємо провода і будемо виїжджати. Що там, дитюнчик? Нормально? Порядок? Так, а як його підцепитися, щоб... Ні, так хай буде, дитюнь. Щоб ні цього не відірватися. Та ні, не буде діла до цього. Може якось отак уж. Отак, да? Я думаю, буде нормально. Що, замерзло тут чи що? А. Так, зараз Бог приключить. Да, дитюнь, ворота. Так, підцепилися, все по красоті, проводочку підцепили. О, примерз прицеп. Пішов трошки. О, погнали.
немає місяць, пісочку печки немає. Так що вже нічого типу розтрачать. Так, ну що сказати, в принципі, 40, я ж кажу, завівся хорошо. Бачите, хоча такі морозяки були, все, ну. Гарно, що зробив декомпресор, що з декомпресором, бо без декомпресора, звичайно, було погано. Завести його, бо важко було запустити. Гріть, я ніколи його не грію. В принципі, нормально, він гарно і так заводиться. Ні в одну зиму я його не підігріваю. Ні горілку, я знаю, як люди гріють горілками, шмалять і все. Ну, я таки не займаюся. Краще заливати в нього хороше масличко. Бажано на зиму було синтетика, щоб була, тоді буде вся пісня. Ну, так що такі діли нас. Ну нічого, глядачі, погнали, зустрінемося, де будемо працювати, поїхали. Так, глядачі, ну що ми? Що прибули до міста призначення, де будемо рубати гілки. Це виходить, ми дома од'їжджаємо кілометрів за 20, за 2,5 глядачі. Хоча, звичайно, його цього барахна, цей гілок страшне, можна і ближче десь було рубати. Ну тут подобається, тут гарно зложені, рівненько, все. В принципі, тут є і окація, що хорошо. Як ви знаєте, окацієнка, вона дуже гарно горить. Так, заїжджаємо, це. Тільки заїзд, блін, підорали під саму цю. Все мало землі. Орють, лізуть. Скоро під саму лісосмугу запруться. Та вони вже заперлися на цьому. Так, відкриваємо рух. Трошки ковша розхилим, щоб будемо давити їх ковшом. Виходить, це вирізали. Як? Воно не лісосмуга, воно чагарники, глядачі. Воно ж, виходить, лізе, як? Сімена кида, лізе, воно лізе. Бачите, скільки вбрали. Там мені писали, кажуть, льоня, пиляють лісосмугу. Та ну як так? Ні, глядачі. Це чагарники. Мені воно, в принципі, не... Та, ну я ж тут, це чагарники. Це не та лісосмуга, що там... Ділове дерево пиляють листи. Хоча, бачите, його випиляли, а нічого йому не роблять. І вже воно, виходить, висіло, це в копаті страшне. Не знаю, що тут будуть робити. Ну, видно, просто, щоб не затіняло поля. Бо якщо не випиляють, воно ще буде далі лізти. Так, ну що ми? Трошки далі доїдемо. Дороги. Так, ну що, нарно, будемо швартуватися. Будемо розвертатися і будемо вставати. О, тут красота, глядачі. Роботи не початий край. Як би якось так, щоб... Пеньки які! Так, ну нічого, стаємо. Бо те, що ми заїхали... Опа! О, нормально буде.
Я думаю, на прицепчик будемо наб'ємо. Пішли глянемо, спробуємо. То, глядачі, ну що, заїхали в такий ліс. Це капець якийсь. Ну що, ходімо глянемо, де будемо працювати, глядачі. Трошки, звичайно, оця поросль поросла, лазить, звісно, неприємно. Дуже багато окацій з колючками, з усім. Так. О, Катюнчик, що ти вже доцінчиш? Доїхала? Нормально? Не доїхала. Чого не доїхала? Снігу бачив, скільки навело. Так трактор пройшов вже доцінчиш. Ну, трактор, а тут вічерік. Була б. Дідятка пролізла, так? Так, ту не жалко, глядачі, а то жалкенько. Так ти там десь на краю льсу виросла, так? Mm. Та нічого, стоїть на цьому. Так, любі друзі, Катюха вже в усі окупіровки на цьому. Зараз покажемо, де ми приїхали, дивіться. Яка красота. В общем-то, палива тут нам, глядачі, не на одну зиму. Да, доцінчик? Не до зиму будемо мерзнути. І плюс воно йде отак, туди, глядачі, ми трохи далі заїхали сьогодні десь в серединку, та там нема серединки. Туди кілометр отак іде, і туди кілометрів 2, на 4 отак. Ці. Отак розчистили, виходить, лісосмугу. Дивіться ще, що знайшли. Па, тут ми ж золото знайшли. Дивіться, яка. Треба було бензопилу ще брати йому. Ой, так що, ще й дров накидаємо, глядачі, бачите як, нормально заїхали, по ділу. Ну що, розлажуємося і працюємо. Погнали, доцінчик, розлажуватися. Куми! Пішли! Ой. Так. Трохи, звичайно, ковшом його повалив у ці ветки, як заїжджав. Хоч трохи, бо це взагалі. Так, ці. Розкручуємося. Дуже там питають, кажуть, Льоня, а жопу не набіть тобі за ці ветки? Глядачі, зараз даже фермера дзвонять. Біля своїх паїв, де поняли, де прочищали, отож прочищали сусмуги, щоб не налягало на їхні паї. Кажуть, Льоня, приїдь забери. Так що не переживайте, за цей мусор ніхто жопу не наб'є. Ну я думаю, а як то наб'є, то знімо покажемо вам, як наб'є жопу. Це таке діло. Ну я думаю, це не цей. Да, самі люди, самі фермери просять, щоб приїдь забери. Льоня, ти в нас приїдь забери, розчисти. Ну, я ж кажу. Фу. Нам хватає цього, ну, хватає його поза глаза оці дитини. І плюс оцей гілок на кожному шагу у нас. Не знаю, як у кого ще, але у нас цього добра валом. Воно валяється, воно нікому не потрібне, воно гніє. Ну, а як? Комусь воно не потрібне, комусь це, ну, не, як, не потрібне воно ні на що. Ну, а нам це, глядачі, паливо золоте. Бо щепою понравилось, щепа обалденно. І горить, і дає температуру хорошу. І в будинку тепло, так що якось так. Ну нічого, доцінь, погнали. А, підожди. Тут поки. Згадаєш, як його розщепляться ще. Так, доцік. Держи. Ми перший раз Катюху якраз складували, чуть не підірвали з нею. Оп-оп-оп-оп-оп. Це вдвох легко. Самому, звичайно, важко. Самому. А вдвоєм не треба його. Катюха його не тягне. Катюха просто його придержує, глядачі. Оп. О, доцінчик, а ну. Ще до сюди, так? Ще можна трошки. О, зложилося так воно. Клац. Такі защолки тут стоять. І все. А перший раз так і складали, так чуть пупа не підірвав я. Я його наверх пхнув, Катюха розмотала так його до цього. Оце, думаю, як розлажають, можна, звісно, і підірватися. А так, в принципі, без питань. Тепер лебедочкою на місто його.
О. Так, що воно до тюнчик? Хорош уже? Тут, звичайно, є три положення, глядачі. Можна рубати. Дивіться. Можна рубати набік. Можна рубати отак, щоб кидала набік. Ну я, мабуть, на майбутнє оцю другий отвір, що на тарілці на цій, де замикається, мабуть, його заварю. В принципі, він мені не потрібен. Тільки він нам голову мудоха. Опа. Кач, шланга. Шланга до цієї. А ну, відсипи. Відсипи шланг, ні? Давай назад. А ну, доцінь, відчіпи шланг. Так, опять забули за ту шланг. Обратно вперлися в ту шлангу. Так, доцінь, давай я ще гляну, що з чим ми зачепилися. Давай, держи. Держиш? А ну, підожди. А, треба дуще опустити стрілу. О, все, поїхали. О, все, глядачі. І того діло. Так що, що ми, заведемо сороковщика і погнали працювати. Да. Да, да. Поїхали.
ночі. Все, шабаш. Набили. Ходімо та глянемо, що ми на як ми. Як? Скільки ми набили щепи. Звісно, добре працювали. Ну, чогось швидко, швидко дуже. Ходімо. Ой, глядачі, це капець. За цією молодежю працювати, це хана. Подавай ще трошки. Доцюнчик, та хорошу жену його в баню, ті дрова, фазить на мій. Дивіться, глядачі, що нашпилили. Ой, це лебедь. За таким кабанчиком дебилячим. Катю. Все, тебе більш не беру. Їду тепер сам. Ну що на глядачі? Дві годинки часу получилося. Іди сюди, доцюнчик. Дві годинки часу набили отакий прицеп дрів. Звичайно, тут ще його бить та бить, глядачі. Це пройшли буквально метрів 20 і отакий тракторний прицеп. Катя, паще трошки на цьому. Кажу, все, Катя. Там писали глядачі, Льоня, нарости борти. Завтра їдемо, купляємо ще 4 доски, піднімаємо вище борти. У принципі, тут є куди його оцей. Дивіться, яка висота до борта, до переднього. Так що, доцюнчик, наращуємо отакий буде прицеп. Да? А що нам? Так то я зараз на всю зиму. Зараз на всю зиму? А, як би так? Так інтересно. Ой. Ну, а тут, звичайно, глядачі, це пройшли 20 метрів, а тут ще кілометри дров. Отак воно все, блін, пропадає, гніє. Бачите, безкоштовного палива. Реально, безкоштовного палива. Ну, як безкоштовного? Ну, що ми, 2 часа. Ну, хай грубо взяти з усім, глядачі. І з дорогою з усім це у нас десь відро солярки. Ну, так прикидав в середньому. Відро солярки, хай 500 гривень, а таке ось яке паливо напташили. Ну і тут, звичайно, ще бити та бити, виходить. Що по Арпальчику? Арпальчик, в принципі, все пісня, все відробило по красоті, ні разу ні став, ніде нічого. Ну, шикарна річ, взагалі. Хто мріє, хто про таку техніку, всім рекомендую. Ну, а посилання на компанію Арпал, звичайно, оставлю в описі під відео. Так що заходьте, переходьте. Дзвоніть до хлопців, питайте, яка ціна. Хлопці молодці, підкажуть вам, який краще, на яку кращу техніку, на який краще трактор. Може, в кого дає трактор сильніший, якби це МТЗ-кат на такого, так, значить, мощненького. Можна брати, навіть там в них є, по-моєму, чи 180 арпал, чи 200. Туди вона взагалі, по-моєму, отакі, прям дрова цілі, прям дерева цілі. Ну, чесно сказати, це зараз у нас, в принципі, десь така в середньому, саме більше це 80 см в діаметрі. То, в принципі, лупаться він без питань. Ну, а взагалі такі 50-очка. Ну, дивіться, яка красота. Це, звісно, ми з Катюхою наглобили, що вже і хоби хоч не розсипалося. Дивіться, отакі рубає. На такі цурочки, сантиметрів по, наверно, 10, має 15. Ну, це шикарно. У котлові, в принципі, прекрасно. Воно ні зависа, воно ніде нічого. Дає жару така капітальна, навіть як прогорає, нагорає пів котла, отакого жару от щепи. Так що щепою я задоволений взагалі, ну, в принципі, арпальчиком. Так що такі в нас справи, ну нічого, зараз злажуємо, їдемо вигрузимо, подивимося, яка куча буде вдома. Так що, дитинь, погнали злажуватися. В принципі, бачите, з дитиною свободно розложить, зложить, все це реалістично. Як? Все це робиться легко і просто. О! Так. Нога. Опа. Треба зробити тут якусь таку защолку, щоб. Бо приходиться чуть не рукою держати його, щоб. Іть. Опа. І все. Так, опускаємо. Доцюнь лови. О! Зовсім підніми трошки на мене. Оп, все. І піднімаємо. Я бросаю до свічі.
О, на цю, з цієї сторони такі защолки, щоб пристібалося. Є там чи вона защолкається? Немає. А, тут вона одна. Вона є. Тут вона одна защолочка. Зараз зафіксуємо його, щоб не розпався по дорозі. О! Можна, в принципі, без цих було б, без цих болтів. Ну, лучше його зложити, щоб де по трасі не колихнуло, та нікого не наробить халепи. Да, таке безпеки. Так що такі у нас справи, глядачі. Ну нічого, Катюнчик у машину, я в трактор і поїхали додому розвантажуватися. Погнали. О! Так. Ти тут таке не нагрійся, навіть, йо-моє. Там воздушне охолодження. Так. Поїхали. Ой. Ну що у нас, в принципі, глядачі? В прошлий раз ми били рецептика Фатила на 15 днів. Того-того. Ну, в прошлий раз, значно, менший прицеп ми набили. Зараз краще, більше. Ну, який висновок? Таке, як ви писали, шукають льоня, треба наростити борта краще. Було б взагалі по ділу. Ну, будемо, наверное, щось думати наше цього. О! Зараз ми трохи заїхали в кушарі. Ну, а так нічого. В принципі, заморились, як глядачі, не заморились. Дві годинки часу. Ні позамерзали, ні до нічого. Поки робиш, поки тепло. Звичайно, коли станеш, вже таке. Погода сирувата трошки. Сире. Ой, трохи пада моя щепа ззаді. Ну там нічого. От такі справи. Так що двигаємо додому. Погнали. Катюнь! А де покеруєш, Катюнь? Так, глядачі, приїхали додому вже. Здаємо назад під котельню, щоб далеко не тягатися. О! Сніжок! Хто всіх далі не хоче їхати.
глянеш, що там робиться. Ну ти не гляди, що сюди вперлися ці. Ні, там же витягнути ті граблі. Щоб сюди вперлися анурама. Бачиш, анурама впирається. Ну, о! Давай, давай, давай! Давай! Там все нормально. Да. Опа! Так. О, ми в мажору вперлися! Та, глядачі, підписники, отак наш, як, трудодень сьогодні доходить до кінця. Ну що ми, розгрузилися, ходімо, глянемо, що у нас вийшло. Трохи ми розтягли. Погано, що з мене прицеп, глядачі, назад перевертає. Ну нічого. Час ми його ще одним куном підгорнемо на кучу, до кучки, і все, я думаю, буде по ділу. В принципі, непогано, дивіться, яка красота. Ми не перебирали, глядачі, били як і маленьке, як і віточки, як і все, з цим не граємося. В принципі, ну, шикарне поле, дивіться, яке. Це класно, це пісня. Бачите, якось так, і не посиділи, не полежали, як то кажуть, лишній раз, ну нічого, глядачі. Належимося ще в своєму житті. Да, Дитинчик? Я то ще куди можна мені полежати, звісно. Ну, Катерину треба ганяти. Вона молода. Треба їй, щоб була. Так що так і діли. Да, буде, да, будемо в теплі. Тоже, трошки аж переживав, бо теж дрова закінчується. Ну, під, знаєте, як палю, звісно, гарно. Таке цим мусором воно набагато легше. І його є повно ще. Так що це, звісно, класно, що ви заготовили сьогодні. Такі справи. Ну нічого, глядачі, бачите, в принципі, арпальчик руле, так? Да? Арпальчик руле. Ну кому цікаво, звичайно, нагадаю, що посилання на арпал під відео, в описі. Заходьте, дивіться. Хто має, кому цікава ціна зараз, бо на даний час я не знаю, яка йому ціна. Так що заходьте, дивіться, дзвоніть, питайте до хлопців, я думаю, самі підскажуть і розкажуть. Ну, а кому подобалось таке відео, ставимо лайки нам, нашу роботу, коментуємо, підписуємося на канал. Ну і все буде обов'язково Україна. Пока-пока.